Я вітаю глядачів програми «Акценти». 15 лютого в Україні – день вшанування учасників бойових дій на території інших країн. Ця дата співпадає з річницею виведення військ із Афганістану. Втім, окрім афганського конфлікту, українські військові брали участь і в інших локальних війнах та військових конфліктах. У Чилі, Іспанії, Єгипті, В'єтнамі, Ефіопії, Сирії, Анголі, на Кубі та інших гарячих точках. Як живуть воїни локальних війн зараз? Про це сьогодні поговоримо у студії. Я рада вітати мого гостя. Це Віктор Головченко, голова спілки ветеранів Афганістану Запоріжжя. Вітаю. Дякую. Добрий день. Нагадую глядачам, що поставити запитання можна у прямому ефірі за телефоном, який зараз з'явився на екрані. Також пишіть нам у Вайбері чи Телеграмі. Контакти також зараз на екрані. І не забувайте про офіційну сторінку телеканалу Z. Залишайте і там свої повідомлення. Отже, чи є зараз дані от у вас щодо кількості запоріжців, які, власне, брали участь в афганському конфлікті та, можливо, інших локальних війнах? Ну, я хочу сказати, на момент виводу радянських військ з Афганістану ми займалися безпосередньо проблематикою житла. Був такий запит, стільки ж приймало участь в бойових діях, і особи, які мають, згідно з законом про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, потім тоді, що було постанова ЦК КПСС і Ради міністрів, пільги, це було медичне забезпечення і забезпечення житлом. От на літо 89-го року в місті Запоріжжя було 1046 безпосередніх учасників бойових дій. Тоді після прийняття закону про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту в 93-му році були та категорія прирівняних до учасників бойових дій. Це були службовці, радники, медпрацівники. І по статистиці було десь 3,5 тисячі. Ну, а зараз десь 2800. На жаль, смертність дуже велика. І тільки нещодавно ми поховали першого керівника клубу «Братства» Олега Гітіна, царство небесне. Це від 50 до 65 людей, вони вмирають, на жаль, дуже рано. Пригадайте, власне, вашу участь в афганському конфлікті, як ви потрапили, що пам'ятаєте з тих часів? Боже, як давно це було. Ну, що я хочу, мені пощастило, так сказати, в одному, що я був призваний до лав Збройних сил в 20 років. 21 листопада мені виповнилось 20 років, 21 листопада ми забрали в армію. День-день були проводи, був день народження. Я навчався, був студентом, і тому мені так повезло. Ну, в військкоматі мене запевнили, що я буду служити в роті почетного караула, буду маршувати коло Кремля. На потяг нас посадили, ми приїхали в Сімферополь на літак і в Ташкент. Був учбовий заклад, учебка. По первах ніхто нічого не казав, дуже було велике навантаження, але дуже швидко. Після прийняття присяги через місяць ночами нас піднімали, і 10, 20, 30, стільки було потрібно, вночі піднімали, забирали і відправляли в Афганістан. Ті хлопці, які зі мною навчалися в цьому учбовому закладі, майже по всьому Афганістані були і розкидані. І при тому кожен раз це було іншим шляхом, деякі на літаку летіли в Кабул або в інше. Ну, мені участь припала, треба було поповнювати техніку, нас зібрали ночі і надали нам КАМАЗи. І ми повинні були дійти до кордону, передати техніку, але так випало, що передавати було нікому. Тоді ми перейшли кордон, чекали 3 дні. Колону, яка повинна була поповнитися нової техніки, її розбили, ну і практично поповнили нами. Ну, досвіду ніякого не було, це було таке трохи дивно, жахливо. Це інша країна, інша релігія. На той час, я служив 1983, на їхній календарі був 1363 рік. Воно так і відповідало, там були дували, були якісь нори в горах. Піщери. Тобто дорога була довга, йшли через Харатон, Поліхумрі, Саланг, перевал. В Баграмі бомбосклад, треба було розвантажити бомби. Спочатку ми гнали техніку, тоді до нас приєднали шаланди, тоді нас загрузили бомбами, так потихеньку. І так. Скільки років ви прослужили? Майже 2. Угу. Назад дороги не було. Командіровка затягнулася, відрядження затягнулося
майже на 2 роки. Ну і основне місце, де ми знаходились, був Баграм. Щоб ви розуміли, в Афганістані був обмежений контингент радянських військ в Афганістані. І Баграм, Кандагар, Полі-Хумрі – це були такі бази, де розполагалися літаки, вертольоти, бомбосклади, підрозділи, і які ходили на завдання, так як на війну. Забезпечення було як авіаційним літаками доставляли, коли почали збивати стінгерами, це було все колонами. Ходили вантажівки, везли продукти, везли бомби, везли пальне. А в горах були засади. Тому інша країна, інша релігія, власне, інша війна. Вшанувати пам'ять тих, хто не повернувся з цієї війни, і з інших локальних воїн сьогодні зібралися на урочистості. Чимало людей прийшли з квітами до пам'ятників. Наші журналісти також там побували. Давайте подивимося, як це було, і поговоримо далі в студії. Прошу матеріал. Олег Рубник був в Афганістані протягом 2 років. Каже, займався допомогою місцевому населенню. Згадує, найбільше запам'яталося те, як діставалися до Кандагара. Запам'яталося більше то, коли ми їхали в Кандагар, і коли нас подорвали танк і БТР за нами. Це якраз було возложення вінків погибшим афганцям. Ми їхали туди, і в нас подорвали танк. Вот такое было. То есть так нас встретили в Кандагаре. Молодежь тоже неприветливая, забрасывали камнями, вот, не могли выйти с БТРов. Також 2 роки перебував на війні пан Олександр. Сьогоднішній ранок він почав зі спогадів. Переглядав фотографії бойових друзів. Розповідає, службу проходив у Кабулі, потрапивши туди 18-річним юнаком. Уже здесь только сели в поезд. Я в Запорожье призвал с областного пункта. Только сели в поезд, поезд шел на Оршу. Нам бук сразу в вагоне проводницы сказали. Афганистан. Запомнилось все. Запомнилось то, что мы были молоды. Много не понимали. Сейчас это все осознаем, но время уже не вернуть, к сожалению. Сьогодні всі вшановують тих, хто не повернувся з Афганістану і з інших локальних воїн. І, звичайно, хочеться побажати міцного здоров'я всім тим, хто є, всім тим, хто був поранений, але на здоров'ї відобразились це на довгі роки, у декого і до кінця життя. Хочеться побажати всім воїнам-афганцям, щоб у них було все гаразд, вони були спільними, злагодженими. Війна в Афганістані тривала майже 10 років. За цей час там загинуло понад 3300 українських військовослужбовців. Пам'ять полеглих запоріжців вшанували хвилиною мовчання та поклали до пам'ятника квіти. Марина Клюєва, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Повертаємось в студію акцентів. До речі, от як ви розцінювали цю війну на початку, от коли тільки взяли, почали брати в неї участь, і от з плином часу? Чи змінювалася ваша думка щодо доцільності там, тих чи інших дій? Ну, я хочу сказати, що це ті, хто оцінюють трохи безглуздо. Я був солдатом, я виконував наказ, я був призваний до лав і виконував там свою службу, свій обов'язок, де треба було. Це по-перше. По-друге, в Афганістані це війна на іншій території, це війна з іншим народом, з іншою релігією, з іншою віком. І я маю на увазі час 1363, іншим менталітетом. І тоді не було часу задуматися. Питання було, або ти виживеш, або ти загинеш. Дуже великі були втрати, роздумувати було ніколи. Якщо навіть взяти мою участь, те, що я гнав КАМАЗи, я, коли навчався студентом, отримав паралельно водійське посвідчення. У мене не було ніякого досвіду, це нікого не цікавило. Тобто, от є наказ, у тобі ключі, у тобі КАМАЗ, у тобі автомат. І тому що я можу сказати?
Не аналізували, коротше кажучи. Ну, був наказ, ви його виконували в такому Це ключі. Був спосіб життя. Ми жили в чужій країні, і треба було вижити. Вижити, повернутися. До кінця більшість не вірила, що вони повернуться додому. Ми жили цим днем, цим вечором. Перед сном була така традиція, всі кричали, день пройшов, не вбили, слава Богу. Тому аналізувати, як зараз політики, я пережив той час, коли, я зрозумів ваше питання, я пережив той час, коли ми були воїни-трисналісти, були шановані люди, тоді ми були загарбниками, казали 9 травня, там, коли при незалежності було лавки пофарбовані в жовто-блакитний колір, було написано, тут нема місця афганським загарбникам. Тоді ми знову стали воїни-трисналістами, тоді ми стали учасниками бойових дій локальних війн. Держава повинна шанувати учасників бойових дій, ті, що виконували наказ, і ті, що ризикували власним життям для виконання задач, які були поставлені. І держава не може змінювати своє ставлення. Учасники бойових дій вже виконали свій обов'язок перед державою, і держава повинна шанувати учасників бойових дій, де б вони не приймали участь, там, де держава їх змусила це робити. До речі, багато афганців і досі віддають свій борг державі військовий і беруть участь у військових діях на сході країни, в АТО. Скільки таких колишніх афганців зараз вирушило на схід? Є достатня кількість. Були, ну, ми ж розуміємо, це ж у нас суспільство. У нас дуже багато приймали, була афганська сотня на Майдані, були, але, на жаль, були, які люди були противниками цього. І я сам родом з міста Попасна Луганської області. Я хочу сказати, в 2014 році приймав участь в евакуації дітей з жінками, з немовлятами з Слав'янська, Слав'яногорська був лагер біженців з товаришами. Заступник головного редактора «Індустріальне Запоріжжя» Ірина Єгорова з нами була. Вона висловила бажання бачити своїми очами. І суспільство розколоте. І афганці приймають, на жаль, участь і там, і з одної, і з другої сторони. Наскільки оцінний досвід афганців, власне, от у веденні військових дій зараз на сході нашої країни? Це безцінний досвід, тому що учасник бойових дій – це людина, яка пройшла війну, і вона знає, як поводиться із зброєю в екстрених обставинах. У нас велике було питання, коли почалася ескалація, коли в 2014-му почалася, це ще не було АТО, і була Рада оборони, всі видумали. Я тоді ще сказав, що у нас саме велике питання, ніхто не хоче воювати, ніхто не готовий вмирати, і ніхто не готовий вбивати. Тому, що таке учасник бойових дій? Це людина, яка готова виконувати свій обов'язок до кінця. Тобто є ризик бути загиблим, є ризик бути скаліченим, є необхідність виконувати обов'язки, це знищувати ворога. Наскільки зараз афганці та от воїни інших локальних воїн підтримують зв'язок між собою? Чи є зараз якісь, от, ну я розумію, що спілка ваша є, можливо, є ще якісь об'єднання? У нас багато об'єднань ветеранів. Я хочу сказати, що закон про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, він був перше для учасників бойових дій в Афганістані, тоді імплементували його на учасників всіх локальних війн. І зараз туди включили і прирівняли учасників АТО. Ну, я хочу сказати з цього приводу, що у нас закон прийнятий один на всіх, але йде зараз перекоси в сторону учасників АТО, так не можна робити. І це йде розкол у суспільстві, і виплати на медичне забезпечення, і виплати на санаторно-курортне забезпечення. І у нас нема поняття учасника АТО, а ось у нас є учасник бойових дій, є єдиний закон. І тому повинна те, що держава зараз робить, повинна бути єдина матеріальна база, єдиний закон для всіх учасників бойових дій. Ви правильно сказали, коли почалася ця війна, дуже багато учасників бойових дій в Афганістані пішли на захист незалежної України воювати в АТО. І не можна розділяти. Зараз у нас постійно йдуть укази президента на посилення, а у нас ще залишились живі учасники Другої світової війни, у нас є учасники інших локальних війн, яких, на жаль, наша держава приймала багато участь. Вони всі живі, здорові і
треба. Також потребують допомоги. Так, і треба приділяти уваги усім. У нас є телефонний дзвінок у студію. Так. Алло, ми вас слухаємо. Алло. Добрий день. Добрий вечір. Добрий вечір. Я Анна Захаровна Воробйова. Там сьогодні Головченко, Вітя. Да, Анна Захаровна. Спасибо вам, ребята. Спасибо, что вы вернулись живые. К сожалению, много не вернулись. Наши сыновья погибали в мирное время. Вы в Афганистане. Сами до сих пор не знаю, за что и за что. Я вам хочу пожелать всем вам, ребята, родителям, родным, близким, тех, кто не вернулся домой, здоровья и долго жить. Потому что пока мы живы, то память о тех, кто не вернулся в свои дома, она будет жить. Всего вам самого доброго. Спасибо вам большое. Дякую, Анна Захаровна. Дякую велике. За теплі слова. Дякуємо за цей теплий дзвінок. А власне маємо коментар з приводу діяльності Запорізької спілки ветеранів Афганістану. Давайте послухаємо, це ваш колега, і потім поговоримо більше про це. Давайте. В студії. Прошу пряму мову. Спілка ветеранів Афганістану Запоріжжя, котра, ну, перейменувалася в 90-му році, так, вона дуже багато зробила. Вона відкрила проєкт, конкурс на пам'ятник. Потом был построен памятник. До этого было оформлено несколько афганских трамваев, которые собирали деньги на этот памятник. Потом этот памятник был открыт. Потом организация сделала два дома. То есть сначала это была мечта, а потом эта мечта воплотилась в жизнь. И 136 семей на Бородинском районе стали жить в своих квартирах. Также построен сквер воинов, ну как бы посажен сквер воинов-интернационалистов рядом возле дома. Отремонтировано 4 госпитальных палаты в нашем ветеранском отделении для ветеранов войны. Там, где лечились мы, ребята, которые прошли АТО, и чернобыльцы. Мы сейчас добиваемся, это главная наша боль, чтобы это ветеранское отделение, которое в марте того года закрыли, чтобы его снова открыли. Самая, конечно, главная задача организации была забота о семьях погибших и инвалидах. Мы также восстанавливали памятники. Ребят, там иногда были разрушения. Потом иногда просто помогали семьям погибших копать огороды, там, колоть дрова. Вот я считаю, наша психологическая адаптация после войны была в этом. И также проводили много праздников. У нас есть свой афганский спортивный комплекс. Это кикбоксинг, тхэквондо. Очень много ребят берут на многих конкурсах прекрасные призы. Одним словом, мы воспитываем в патриотическом духе наше юное поколение. Повертаємося в студію акцентів. Вже почули трохи про діяльність вашої спілки. Власне, от які головні проблеми стоять зараз перед ветеранами тих війн? Ну, я хочу додати ще до того, що сказав Дмитро Миколаївич. Така велика гордість. В нас була ще діяла військово-спортивна школа «Долг», де більше 100 курсантів. Ми готували, ще йшла війна з 87-го по 91-й рік. Це більше 100 курсантів військово-спортивної школи «Долг», які готувалися до служби в армії. Це підготовили готових бійців до спецпідрозділів. І вони практично вже, вони не приймали участь в бойових діях, але вони вже безпосередньо охороняли через міст Хайратон, коли виводили наші війська, вони вже засталися. Основні, які проблеми? Проблеми зараз, саме велика, це у нас в медичному забезпеченні всіх учасників бойових дій. Те, що Дмитро сказав, це була наша ініціатива. В 2013 році в Запорізькій обласної клінічної лікарні ми відремонтували 4 палати. Це перші були. Це було 30 років в госпітальному відділенні. 30 років там нічого не робилося. Були палати на 6 міст, душова і туалетна кімната в кінці коридора. Були по одному умивальники, які протікали до першого поверху. Була така ініціатива, акція «Ветерани ветеранам». Ветерани Афганістану подарували всім ветеранам Запорізької області людські умови. Ми розламали це все, що було, побудували, зробили гідроізоляцію, нову розводку, зробили в кожній палаті туалетну кімнату, душову кімнату, замінили столярку, вікна, кондиціонери, плазми, антени. Ну, це дуже комфортні умови для лікування. І користувалися до
2019 року. У 20-му році в березні наказом головного лікаря Шишка Ігоря Васильовича госпітальне відділення було перепрофіліровано в кардіологічне відділення. Нас позбавили права законного отримати цю медичну допомогу. Про це ми ще обов'язково поговоримо трохи згодом. У нас зараз є телефонний дзвінок і, здається, саме з приводу медичного забезпечення. Алло, ми вас слухаємо. Алло. Алло, здравствуйте. Добрий вечір. Я хочу запитати і поздравити Віктора Ніколаєвича Галученка з праздником, дякую, виводом і 15 февраля, і запитати, ну, сказати йому простое, коли відкриється госпітальне відділення в обласній лікарні, за яке ми там строїли, ремонтували, делали ремонт. Назвіться, будь ласка. И Шаповал Геннадий Васильевич, учасник бойових действий, 82-84. Дякую. Дякую за питання, дуже в тему запитання, якраз ви про це почали говорити. Ну, це питання зараз розглядається, ми це питання протягом останнього року неодноразово виносили, до нього не було стільки уваги, як в нинішній каденції обласної ради. 28 січня нас було запрошено на комісії протидії корупції під керівництвом В'ячеслава Колєснікова, де був запрошений Шишка Ігор Васильович, головний лікар, і учасники бойових дій. Ми там доводили свою правоту, а він своє право, закони на ліквідацію госпітального відділення. 11 лютого була зустріч з губернатором, з головою обласної адміністрації Старух Олександр Васильович. Сьогодні в першу годину він їхав в госпіталь на Великий Луг, де теж проблема з'ясовувати з причини, чого не працює госпіталь. І сьогодні у нас була зустріч в обласній раді з Жук Оленою Юрівною і Куценко Владислав Ігоревичем. Безпосередньо з проблематики госпітального відділення було підняте питання, порушення закону. І через неділю у нас буде велика нарада, де, я сподіваюся, будуть поставлені всі точки над «і», і госпітальне відділення повинно відновити свою роботу, воно буде. Геннадій Васильович, через неділю зустрінемося на комісії. Я думаю, що ми це питання вирішимо. Зараз, поки не працює це відділення, де отримують допомогу ветерани? Нам пропонують, декларують, що ми можемо отримати цю допомогу у всіх профільних відділеннях, де є комфортні палати. Але профільне відділення – це хірургія. Для того, щоб я отримав там допомогу, мені треба, щоб мені внутрізали апендицит, да? Або нейрохірургія, щоб мені хтось проламив голову. Там, і таким чином. Тобто госпітальне відділення – це був спеціалізований заклад, де первинна ланка, терапевти після проходження всієї комісії розуміли, що в районі лікарні не можуть надати допомогу. Вони направляли нас в госпітальне відділення. Ми проходили там КТ, МРТ, УЗІ, комплексне обстеження і лікування. І, як правило, після цього от, Залужний Іван Янкевич, йому поставили взагалі кардіостимулятор. Тобто, якби трохи ще ми помешкали, він, ну, його вже з нами не було. Харламов, товариш мій з Гуляйполя, його направили в прединфарктному стані, в кардіологію. Тобто, це те відділення, де високоточно нас обстежують і далі лікують. А на даний час ніде, сімейний лікар. А госпіталь Великий Луг, він теж не працює. То було з карантину, тепер виявляється, що в зв'язку з тим, що немає власності на будівлю, немає права користування на землю, ну це ж не новина, це знали про всі все, закінчилась ліцензія і взагалі немає Великий Луг ліцензії для надання медичної допомоги. Так що Великий Луг закритий, госпітальний закритий, закон є, але гарно написаний, да, виконувати його ніхто не бажає. За потрібним. Ми маємо на зв'язку телефоном ще одну співрозмовницю. Це Галина Залужна, заступниця голови міського об'єднання сімей загиблих воїнів АТО. Я вас вітаю, пані Галино. Алло, ми вас слухаємо. Пані Галино, ви нас чуєте? Да, я вас слышу. Добрий вечір. Ми тут у студії з паном Віктором говоримо про закриття госпітального відділення в обласній лікарні. Скажіть, як вирішується ця проблема і як ви долучаєтесь до її вирішення? Ми вже трохи почули думку пана Віктора, можливо, у вас є що додати. Ну, ми совместно займаємося цим питанням з Віктором Ніколаєвичем і з остальными там громадськими організаціями, но в основному Віктор Ніколаєвич, ініціатор
театр борьбы с незаконным закрытием госпитального отделения. Очень жаль, конечно, что на сегодняшний день ребята, прошедшие Афганистан, видевшие ужасы войны, все уже имеют больше 50, под 60 лет. То есть все имеют проблемы со здоровьем. И сколько мы не пытаемся объяснить городским властям, что это было отделение, которое позволяло выявить какие-то болезни человека. Люди ложились в это госпитальное отделение планово, сдавали анализы, выявлялись какие-то заболевания. Так вот, как пример, мой отец перед 100-летним своим юбилеем, мы положили его чисто для поддержки здоровья. И выявилось, у него там сердечная недостаточность, и на 4-й день ему поставили кардиостимулятор, что позволило по сегодняшний день ему жить. Есть и другие примеры, когда там выявлялись заболевания, и потом человек мог идти уже в профильное отделение и лечить более досконально. Отделение существовало уже 28 лет, и за год там могли проходить лечение около 800 человек. Мы уже вели разговоры с заведующим отделением, чтобы там функционировала женская палата, и хотели, чтобы матери семей загиблых воинов АТО тоже проходили там лечение. Решением главврача отделение было закрыто, и прошлый год не принес никаких результатов. Достижение цели не выполнялось, решение сессии. Нам только рассказывали, что это вынужденная мера, хотя мы обошли все кабинеты, вода, и это прямое указание главврача. Это его решение, и никто на него не может повлиять. Сегодня только добавляются ребята и родители погибших воинов. Вот. И такое отношение просто засмучаю, я разумею вас так. Да. Сегодняшняя встреча вот в облраде дает надежду, что вопрос будет решаться в нашу пользу. Мы окрылены надеждой и очень верим в то, что нынешняя власть именно облрада нам поможет в решении этого вопроса. Що ж, я вам дійсно бажаю, щоб це все здійснилося, щоб ви отримали ту допомогу, на яку заслуговуєте. Дякую, що долучились до нас, пані Галино. Дякую, успіхів Галина. Вам. До побачення. Повертаємось в студію акцентів. Власне, місто якусь допомогу надає от зараз ветеранам локальних війн? Так. У нас прийнята програма на зустріч людям. Щорічно до 15 лютого з міського бюджету інваліди отримують 1000 гривень на медичне забезпечення. Просто отримують 1000 гривень, да. На свої потреби. Ні, я вважаю, що це на медичне забезпечення. Якщо ж хтось вважає по-іншому, то треба їх використовувати на медичне забезпечення. Угу. Власне, у вирішенні цього конфлікту з госпітальним відділенням, з його закриттям? Запорізька міська рада ще прошлого созива робила звернення, сесія Запорізької міської ради робила звернення у березні, в кінці березня, до сесії обласної ради з питанням підтримки, щоб воно було відкрите. І обласна рада, вона дослухалась, і обласна рада рішенням 42 від 3 квітня 2020 року, вони прийняли рішення про поновлення роботи госпітального відділення. Але якраз ми піднімаємо це питання, не те, що там нам є бажання, ми хочемо, а хтось не хоче. Тобто є рішення обласної ради, яке не виконане. Ну, це потребує розгляду власника. Обласна лікарня – це власність Запорізької обласної ради. Головний лікар – він на контракті Запорізької обласної ради. І рішення Запорізької обласної ради обов'язкове для виконання всіх. Там було прийнято рішення, що госпітальне відділення повинно функціонувати
4 квітня до 31 грудня 2020 року, а з 1 січня 2021 року госпіталь «Великий Луг», де питання було з землею, повинен бути переїхати на нову адресу, Шкірвин диспансер, прийняти на баланс і функціонувати в більшому об'ємі. Треба було там кошти, кошторис, але і госпітальне відділення не функціонує, не прийнято, і «Великий Луг» не переїхав, Шкірвин диспансер, і не подовжена ліцензія на старому місці. Тому ми сьогодні звернули увагу на дуже багато прийнято багато законів і рішень на виконання, саме виконання, як законів. Ми живемо же ж в країні, де діє Конституція, закони України, і на території Запорізької області це рішення Запорізької обласної ради, а міста – рішення міської ради. І нікому ніхто не давав права ігнорувати ці рішення і закони. Яку ще роботу спілка проводить? От, зокрема, я знаю, що ви берете участь у різноманітних заходах для молоді, якось таке патріотичне виховання. Ну, у нас Дмитро Московський, який приймав участь у записі, передавав вітання. Він заступник якраз патріотичного виховання молоді. Він професійний актор, співак, автор пісень. Він постійно проводить зустріч разом зі мною, з активом, з учнівською молоддю, з студентством, пропагандує козацькі пісні, культуру. Він дуже багато знає козацьких пісень, народних пісень, афганських пісень. У нього авторська зустріч часова, як він вже всю Запорізьку область приїхав, з слайдами, з кінохронікою, з фотографіями, з документальними і з афганськими піснями. Це така афганська культура, така пам'ять. Крім того, ми проводимо облаштування міста, висаджуємо дерева, висадили сквер у інтернаціоналістів, приймаємо участь в організації спортивних якихось змагань серед дітей, молоді і свої. Неодноразово ми приймали участь у футболі, був матч. Берете участь, власне, граєте? Так, був матч такий дружній афганців з чорнобильцями, ми забили їм один гол, а тоді час вони відігравались. Ми нарешті вже дали їм забути ще один гол, бо я переживав за стан здоров'я всіх інших, бо цілий час ганяли по полю, зіграли дружню 1-1, хоча думали, що це буде 5 хвилин, але затягнулося надовго, всі були такі активні, отчаяні. Проводимо турніри з більярду. Тобто підтримуєте зв'язок і один ну, з одним? Треба, так, да, працювати, відпочивати разом. Тому... Дякую вам, пане Вікторе, за цікаву розмову. Бажаю вам, передусім, міцного здоров'я і справедливості, якої ви вимагаєте за правом. Все життя – боротьба за справедливість. Дякую, до побачення. Дякую. Це були «Акценти», і я також мушу прощатись з глядачами. О 18:00 рівно розпочнеться випуск новин на часі, а о 18:30 чекайте на появу у студії Олександра Коваленка та гостей програми «Про головне». Сьогодні мова піде про те, яким є нинішній стан аварійності на автошляхах Запоріжжя та області, та у який спосіб мінімізувати кількість порушень та дорожньо-транспортних пригод. Я ж прощаюсь до завтра. Хай щастить!